Добрий день ще раз. Післяматчевий коментар головного тренера Волині Віктора Миколайовича Богатиря. Ну, для мене, знаєте, в першу чергу це те, що ми взяли 3 очки. І моментами навіть гра мені сподобалась. Головне, що у нас були моменти, де ми могли забити м'ячі, то, що хоче вболівальник. Тому я цілком на даний момент задоволений, що хлопці так, нема травм таких, і цю ігру виграли. Для нас дуже важливо. Прошу запитання. Дякуємо. Вітаємо з перемогою.